хвора проправлена була 3.03.2010 року з приводу захворювання тіла матки. І дійсно, вона померла 30.03. І при проведенні взятого в неї так само тест на ПЛР, тест виявився позитивним. Жінка мала серйозні екстремітальні захворювання, ожиріння високого ступені, важку форму спрови ліба. Пацієнтка, яка померла, були з нею контакти. Ті всі хворі, які були контакти у відділі акушерської патології, їх є 4, переведено, точніше є одна, але температурчих хворих є 4, ми перевели у відділ обсервативне відділення. Всі хворі окремо мають окремі палати, сам всі хворі задовільний, ситуація нормальна, провели експрес-тести на коронавірус, не негативні, але крім того, сьогодні взято ПРЛ. Дані будуть завтра. Трудно сказати, чи у нас є працівники оперативного центру, і, до речі, це не один, це на даний момент їх є 4, які діагностовано коронавірус. Всі вони знаходяться на розпуску працездатності, всіх не діагностовано ПРЛ, позитивно дійсно є. Двоє з них перебували в той час, коли вони захворіли. Один був на курсах, один був у відпустці, і двоє людей, які діагностували перші ознаки клінічні прояви, були, їх діагностовано, їх ізольовано від роботи. Контакт так само цієї хворої був із чоловіком, який 3-го на початку березня приїхав з Польщі, і вона поступила, коли вона поступала в стаціонарне відділення, він був з нею. Без сумнів, крім того, у нас таке ведеться, що от хвора, коли хворі, родичі хворої приносять їду, де контакт де йде, в принципі, через віконечко, але все ж таки контакт, який міг би бути. Нам трудно сказати, яке джерело інфікування.